Жителька Заводського району Миколаєва Альона прийшла з донькою Юлією на дитячий майданчик біля сусіднього будинку. Каже, якість того, що ближче до її дому, не задовольняє. Дитячий майданчик повинен бути без скатів. Хочеться гойдалку, щоб до кінця дома довели до ладу, бо там взагалі однієї частини немає, розламана гойдалка. Дітям хочеться нормальну пісочницю. І, як на мою думку, взагалі пісочницю треба було перенести сонце десь хоч би в холодочок, щоб діти могли гратися при тому, як сонце світить. Водночас, говорить, бачила, як проводилися певні роботи на локації. І там настояла пісочниця, вони дерев'яний каркас витягнули, ну вона була в такому, в поганому стані, вона вже була розломана, і там піска, як такого, вже більше не було. Вони його витягнули і по скатах обтягнули стрічкою, і все. Ну діти стрічкою обірвали, нічого там вже не залишилося. За даною адресою, об'єкт був підготовлений до ремонту. Роботи ще попереду, розповів директор балансоутримувача підприємства «Деспілот» Дмитро Смоляр. У многих дворах еще есть такой пережиток прошлого, как копанные скаты. Мы совместно с управляющими компаниями ОСББ стараемся от них избавляться. То есть стараемся проводить эту работу совместно. Поки ж працювали над майданчиком в Корабельному районі. З проханням про його відновлення до департаменту ЖКГ звернувся голова ОСББ. Лет 5 назад вона була зроблена, а вот это сейчас было тут 3 прильота кассет. Которые разбили площадку, разбили дом, окна. 6 апреля, по-моему, были прилеты. Минулого. 3, да, 22 года. На данный момент мы можем на этой площадке убрать пострадавшие элементы, которые были установлены тут самовольно и не подлежат восстановлению. То есть площадка будет соответствовать своему паспорту. Все то, что установлено на площадке нами или до нас, и является тут законным и нужным, главное, для детей, будет восстановлено. Через несприятливые погодные условия працювали над майданчиком 2 дні. Металлические конструкции получили пробоины, они были защищены, заварены, заменены. Были, да, произведена замена деревянных лестничных ступенек. В количестве 2 штук заменено было сиденье на карусели и 2 деревянные конструкции на качелях. И заменена 1 доска на пісочницю. Після його відновлення перейшли до наступного. Оскільки з початком повномасштабної війни займалися ліквідацією наслідків російських обстрілів, до основної діяльності перейшли з початком весни 2023 року. За цей час встигли відремонтувати 24 таких об'єкти. Жителька Корабельного району Альона каже, тут їй майданчики подобаються. Тут в Корабельному районі дуже гарні майданчики. В основному безпечні. Тут є кораблі, 2 різних. І там дуже цікаво дітям. Під час повномасштабної війни комунальники зазвичай проводять дрібний ремонт, демонтаж небезпечних конструкцій та роботи з фарбування. Водночас, поки капітальні ремонти таких об'єктів не проводяться. Окрім цього, досі існує колізія, яка гальмує процес благоустрою майданчиків, повідомляють в департаменті ЖКГ. Багато років поспіль майданчики будувалися в основному там під вибори. І не завжди передавалася тому чи іншому підприємству чи організації для того, щоб з'являвся балансоутримуючий або відповідальна особа. Був початий процес передачі, на жаль, повномасштабне вторгнення цьому завадило до кінця. На сьогодні, згідно обстежень, десь до 50 майданчиків потребують якогось ремонту і тим чи іншим чином були пошкоджені внаслідок збройної агресії країни сусідньої. Станом на травень 2023-го в Миколаєві налічується приблизно 1000 дитячих майданчиків, говорить Володимир Ніколайчук. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.